вітання всім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ і далі коротко про головні події. За останні два роки рівень зайнятості населення суттєво зменшився, а безробіття сягнуло майже 12%. Тернополяни-самотужки борються з борщівником. У Збаразькому районі провели третій обласний молодіжний форум. Ситуація на ринку праці Тернопільщини залишається напруженою. Лише за останні два роки рівень зайнятості населення суттєво ж зменшився, а безробіття сягнуло майже 12%. На засіданні колегії, яка розглянула проблемні питання з життя області, побувала Любов Гадомська. Тенденція до скорочення попиту на робочу силу в області спостерігається і сьогодні. Зменшується кількість застрахованих осіб, за яких сплачують єдиний соціальний внесок. Збільшується число попереджених про заплановане масове вивільнення. Вкрай низьким є попит роботодавців на працівників. Навантаження на одне робоче місце по області становить 8 осіб. А по окремих районах воно доходить до 30, 25, 16 і так далі. Найменше навантаження дві особи на одне робоче місце – це місто Тернопіль. У зв'язку з економічною кризою зменшилася кількість підприємств, які подають вакансії. І ще більше зменшилася кількість вакансій. Порівняно з минулим роком кількість вакансій зменшилася на 14%. За даними статистики, найбільше претендентів на одну вакансію зареєстровано у Заліщицькому, Монастириському, Шумському, Борщівському, Лановецькому, Бучацькому та Зборівському районах. Однією із складових ринку праці є заборгованість із виплати заробітної плати підприємствами Тернопільщини. Станом на 1 червня 2016 року ми маємо заборгованість заробітної плати 5 488 гривень. Якщо порівняти з початку року, то на 1 січня початку цього року, то сума такої заборгованості зменшилась на 1 мільйон гривень. Крім того, якщо порівняти це з 1 червня 2015 року, то заборгованість зменшилась практично на 3 мільйони гривень. Найвищу заборгованість із виплати заробітної плати зафіксовано у Бережанському, Козівському, Кременецькому, Гусятинському районах та у місті Тернополі. Невиплата заробітної плати підприємствами або ж її приховування призводить до значних фінансових втрат місцевими бюджетами. За словами фахівців, є три невід'ємних складових, які сприятимуть наповненню місцевої казни, а відповідно і розширенню можливостей місцевих рад та об'єднаних громад. Перше – офіційне працевлаштування. На території області середній процент непрацевлаштованого людей, які є працездатного віку, 58%, причому Тернопіль має 12%, деякі райони – 89%. ПДФО – це податок номер один, який залишається в громадах, в меншій кількості залишається в звичайних територіальних одиницях, в більшій кількості залишається в об'єднаних громадах. Це гроші саме ті, які використовуються для потреб людини. Друге – це акцизний податок, продаж табаку, алкоголю і крепкого, і пива. Це також дуже великий резерв. Стверджуємо, що існує велика кількість населених пунктів, якщо немає ліцензій взагалі на цим ми працюємо. Є факти такі, що дуже рідко підприємці саме, я не кажу про великі торгові мережі, про великі сільські заправки, не б'ють чеки. Непробитий чек – це мінус 5% в місцевий бюджет. Третя робота – це ставки по податку на нерухомість та сільськогосподарські угіддя. Не використовувати такий великий ресурс – це дуже неправильно. На Тернопільщині триває третій обласний молодіжний дводенний форум. Організували його на території дитячого оздоровчого табору «Сокіл», що у селі Чорний Ліс Баразького району. Там нагородили кращих представників молодіжних організацій області. У форумі беруть участь 120 молодих людей. Серед них по 5 представників з кожного району. Такий захід об'єднує молодь зі всієї області та допомагає знайти талановитих людей, готових працювати на благо Тернопільщини та України. Для нас важливо сформувати молоду, прогресивну, активну команду, яка буде працювати для Тернопільської області і для України. Нам важливо сформувати одне середовище, яке буде вболівати за Тернопільську область. І найважливіше, ми маємо велике сподівання на те, що ми будемо в умовах мирної країни і нам будуть потрібні висококваліфіковані молоді фахівці не тільки у сфері державної служби, в бізнесі,
приватних справах, в юриспруденції і в інших сферах, котрі дадуть можливість розвивати наше майбутнє і розвивати нашу країну. І саме тому ми покликані сьогодні проводити подібні заходи. Протягом двох днів лідери громадського руху проводять семінари та тренінги з військово-патріотичного виховання, студентського і учнівського самоврядування. Обмінюються досвідом і створюють нові проекти для розвитку молодіжного руху в районах. Крім того, проходить військово-польовий вишкіл, турніри із пейнтболу, футболу та волейболу. Дуже важливо, щоб ми сьогодні такі заходи проводили якнайчастіше. І нам головне навіть не виховувати молодь, як вони вміють там тримати зброю чи інші там інші речі зброї. Нам головне інформаційно привити їх патріотизм до нашої батьківщини, до України, любити її. Будемо проводити тренінг і розказувати нашим представникам з районів, як ефективно будувати саме студентське самоврядування, так, щоб воно приносило не тільки якусь зайнятість, а й безпосередньо насолоду та результат. Поля та долини Тернопільщини заросли суцвіттям небезпечного борщівника. Більше того, рослини заполонили навіть прилеглі території до житлових будинків у містах. Вже цього сезону дерматологи зафіксували випадки опіків борщівником. Найбільш отруйною рослина стає у липні та серпні. Хто повинен знищувати небезпечну рослину із житлових територій та як надати першу допомогу при опіках, дізнавалися наші журналісти. Основними місцями зростання отруйного борщівника є береги річок, узбіччя доріг, занедбані пасовища. І якщо у районах та селах таке явище звичне, то ми запевняємо, що зовсім не складно натрапити на небезпечний борщівник в обласному центрі, поблизу житлових будинків. Найбільше розрослася рослина у парку Загребелля, на вулицях Львівській та Бригадній. Подружки син, він там далеко від будинку, вони просто сіли, просто діти гралися, і він собі думав, що це вона ж велика, вони там зробили халабуду собі, і просто пік собі ноги і руки. Там якась стадія була опіку, я не пам'ятаю, вони в лікарні лежали. Звичайно, забрати дуже великі опіки. І в нас бабця там отримала, пасла кози, теж опеклася повністю. Бо він опіки робить, він рани такі робить, не дай Боже, якби дитина туди зайшла чи що-небудь, то є опік. І воно довго не... В мене минулий рік, я косив, і воно росло, от бачиш, і ще до сьогоднішнього дня це є. Іван Йосипович знає, як боротися із борщівником, але для цього потрібні спеціальні засоби захисту, бо, як бачите, вже опікся, знищуючи рослину голіруч. Коли він от зацвіте, його отут от зрізати, він вже більше рости не буде. Більше не буде. Ні, не росте, він тоді росте, поки він не дасть насіння. Ну, але його хто ж би тут робив, я знаю. Ніхто не хоче. А хто б не робив? Ну, мені його треба тримати косу, тримати якісь... Ну, захист якийсь або що-небудь. Навіть одноразове торкання до борщівника призводить до опіків першого-другого ступеня. Небезпечна рослина не лише для шкіри, але й для всього організму людини. Токсичний, власне, сік борщівника, який при потраплянні на шкіру викликає опіки, і дефекти опіки стають глибшими при дії ультрафіолетового промінення, тобто під впливом сонця. Але хочеться звернути увагу на те, що сік борщівника токсичний не тільки для шкіри, він токсичний в цілому для організму. Тому при потраплянні в організм навіть невеликої кількості соку борщівника може бути загальна токсична, токсикоалергічна, алергічна реакція. Знайти відповідального за нашестя борщівника поблизу житлових будинків нескладно. Знищити небезпечну рослину повинні балансоутримувачі земельної ділянки, на якій він росте, тобто ЖЕКи чи відповідальні за ОСББ. Управлінням видано наказ за підписом начальника управління щодо знешкодження популяції рослин виду борщівник сосновського на території міста. Цим наказом зобов'язано підприємства, що обслуговують житловий фонд міста, тобто ЖЕКи, проводити огляди своїх закріплених територій, виявляти рослини виду борщівник сосновського і проводити заходи з їх знешкодження. Якщо балансоутримувача важко визначити, ліквідувати борщівник мають фахівці міськшляхрембуду. Бували попередні роки, що до нас телефонували мешканці, які виявляли, що на тій чи іншій території вони виявили рослини виду борщівник сосновського. Ми обов'язково виїжджали, фіксували об'єм для виконання робіт і, відповідно, давали доручення спеціалізованій організації знищувати. Але якщо ви таки натрапили на небезпечну рослину, дерматологи рекомендують прийняти будь-які
такий антигістамінний препарат, такі відомі, як кларитин, еріус, будь-який антигістамінний, ельцет. Прийняти антигістамінний препарат і змити найперша самодопомога – це видалити сік борщівника з поверхні шкіри. П'ятиразові переможці районних туристично-геологічних змагань – учні Залозецької школи. Подолання маршрутів, складання картограм, дослідження геологічних порід. Серед 11 команд Залозецька знову у лідерах. Здоровий спосіб життя, застосування науково-теоретичних знань на практиці, діалоги молодших і старших школярів – добра традиція у вихованні здорового покоління. Брали участь в змаганнях геолого-графічних 31-х учнівської молоді Тернопілля, завоювали чи вибороли перше місце, і ми вже 5 років підряд стаємо переможцями цих змагань. Вони цього року проводилися у селі Лениська Теребовлянського району. Змагання досить цікаві, досить насичені. Там є 8 видів спеціальної програми і конкурсна програма. Мають дуже велике значення, насамперед оздоровче, для того, щоб діти відпочили, розвинули свої фізичні якості. Діти вчаться жити в колективі, вчаться взаємодопомозі, взаємовиручці. Ось, окрім цього, важливе значення цих змагань в тому, що є можливість застосувати ці знання, які були здобуті на уроках географії і інших предметів, на практиці. Ось, ну і надзвичайно важливе значення воєнно-прикладне ще цих змагань, тому що топографічне знімання місцевості, гідрологічні дослідження, радіометричні дослідження, вони можуть бути використані в майбутньому солдатами нашої армії. Вже 3 роки підряд беру участь. Цього року вони приходили в Триболі, все було дуже цікаво, ми дуже довго готувалися. Трошки важко нам вдалася перемога на районних змаганнях, але все ж таки ми поїхали на область і вже 5-й рік підряд виграли, але це все вартує дуже довгої і важкої праці, оскільки ми проводимо майже місяць підряд, ми ходимо до лісу, готуємось і робимо всі види, які нас чекають на змаганнях. Також це гарно проведений час, попри те, що це офіційне змагання і ми повинні щось вибороти, ми організовуємо своє дозвілля. Ось ми вже 5-й рік показуємо такий хороший результат і, мою думку, без допомоги нашого керівника Макара Гриостаховича цього би не вийшло. Він дуже велику працю вклав в нас і в нашу перемогу. Мінералогію і петрографію ми можемо вивчати навіть вже починаючи від січня, тобто це десь 3 місяці, 4 ми кожного тижня збираємося, вивчаємо. Це дуже сумлінна підготовка кожного року. Ми набираємо 2 групи, молодші і старші. От старші, які вже є професіоналами, потім потрошки вчать молодших і мені допомагають. Без системної роботи, без системної підготовки досягти якихось результатів практично неможливо. Тільки якщо з року в рік йде робота планомірно, тоді є результат. Ось, готуємося, ну, ми півроку фактично готуємося. З січня місяця, початку ми збираємося в класі, робимо камеральні роботи, мінералогія, петрографія, розбираємо там підйом геологічної карти, як робити, радіометрії робити, тобто такі. А вже коли настає тепло, ми виходимо і на геологічний маршрут, і на топографічне знімання місцевості, і на гідрологічні дослідження, тобто це вже є робота на місцевості. Ну, і я б сказав, що то досить важливо, тому що діти зараз дуже багато сидять у комп'ютерах. Є можливість якось їх трошечки відволікти, дати їм можливість подихати свіжим повітрям. На Тернопільщині відбулися велоперегони «Петриків Кроскантрі 2016. У них взяли участь майже 100 осіб. Найстаршому спортсмену 75 років. Загальна довжина траси змагань понад 5 кілометрів. Індивідуальна гонка проходила у 2 кола по дорогах та стежках Петриківського лісу, що поблизу Тернополя. Велоперегони відбуваються вже 4-й рік поспіль. Їх проводить громадська організація «Велоакадемія». Участь у змаганнях безкоштовна. Мета велоперегонів – популяризація велосипедного руху, марафон команд «Осінній веломарафон 2016 Тернопіль-Бережани», який має дистанцію 50 кілометрів.
У нас гонка любительська, і тому ми її називаємо її велоформула. Це справжній храм швидкості для велосипедистів. Траса не складна, вона загальному швидкісна, тільки один є підйом, і далі 2,5 кілометри прямої гарної траси для змагань. Велосипедисти Тернопільської області можуть позмагатися в різних категоріях та отримати кубки, призи та грамоти. Велосипедисти змагаються в категоріях аматори, діти, дівчата і так звана категорія еліта. Літо – час відпочинку, але часто відпочинок закінчується неприємностями. Особливо у спекотну погоду часто стаються пожежі. І детальніше про те, як уникнути небезпеки, ми поговоримо із гостем нашої студії. Це начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області Сергій Данілін. Вітаю вас. Доброго дня. Отож, пане Сергію, через що найчастіше стаються так пожежі і де саме? Ну, на сьогодні гостро стоїть питання – це пожежі в екосистемах. Якщо брати їх, розділяти на класи, то це пожежі сухої трави, нас найбільше дошкуляють, пожежі на торфовищах, а також безпосередньо лісові пожежі, які виникають, можуть виникнути на території області. Якщо брати по регулярності і по найбільших збитках, то на сьогодні найбільше дошкуляють рятувальникам – це пожежі в екосистемах, саме пожежі сухої трави, підпали сухої трави. Лише з початку року 127 разів пожежно-рятувальні підрозділи залучалися на такі пожежі. На щастя, цього року не виникали в нас не торф'яні пожежі, не пожежі в лісах. Якщо брати по аналогії з минулим роком, то ми маємо представити собі 500 виїздів на гасіння сухої трави пожежно-рятувальні підрозділи залучалися. Мали 6 пожеж в лісах і 30 пожеж на торфовищах. При якій температурі може загорітися трава? Тобто кидає людина десь якийсь сірник, так? Чи ну, такі пожежі виникають, як правило, і здебільшого через людський фактор. Тобто елементарні недотримання правил пожежної безпеки, температура повітря тому сприяє, і пожежі набувають великих масштабів. Це приблизно після 20 градусів, після 30 градусів? Ну, так, нема таких чітких температурних показників. Це може бути як і... Головне, щоб була суха погода, не було вологи, і вогонь досить швидко набирає своїх обертів. Що стосується, от ви казали, що, слава Богу, цього року не було торф'яних пожеж. Але ми знаємо, що торф'яна пожежа – це торф, це взагалі те, що ми не можемо вконтролювати, так? Йому вистачає тої самої спеки і може статися пожежа. При яких температурах торф може загорятися? Ну, що стосується торф'яних пожеж, ми пам'ятаємо, минулий рік це взагалі було не тільки, як кажуть, біда Тернопільської області, це була загальноукраїнська проблема. І пам'ятаємо всі київські пожежі, коли від диму задихалось місто Київ. В нашій області, як я казав, 30 пожеж таких виникало. На щастя, нам вдавалося силами власного гарнізону, обласними силами їх ліквідувати. Хочу зазначити, що лише, якщо брати серед масштабних таких, то в Ланівецькому районі 7 днів гасили ми пожежу і затратили для її ліквідації, можете собі уявити, тільки 2 тонни пального. Ну, я не рахую людський ресурс і техніку, яку залучали для ліквідації даної пожежі. Досить складно гасити такі пожежі, це досить трудоємкий процес. Через що стаються пожежі, ви кажете, от через людський фактор? Тобто люди десь відпочивають на природі, скажімо, готують шашлик, так, чи якісь інші страви і залишають вогнище, чи це може бути якась інша причина? Ну, звичайно, це людський фактор, це недбалість щодо ставлення до вогню, це залишають без догляду вогонь, не догашують його, йдуть собі геть. Крім цього, є такі випадки, коли займається трава від пляшки розбитої від скла, вона фокусується як лінза і так само може спричинити самозапалення. Недопалки кинуті в непотрібному місці так само можуть перерости в масштабну пожежу.
Де порадити людям відпочивати влітку? Розуміємо, що всі люди десь шукають якогось затінку, особливо сильну спеку, але все-таки відпочивати в лісі, як бачимо, небезпечно. Ну, якщо дотримуватись правил, елементарних правил безпеки, то я думаю, що нема такої небезпеки відпочивати в лісі. Просто треба підходити до всього з розумом і дотримуватись елементарних правил. Що чекає нас попереду? Можливо, знаєте якісь прогнози синоптиків? Чи буде далі літо наше спекотним? І чи варто буде остерігатися того, щоб не спричинити шкоди природі? Так, гідрометцентр наш прогнозує, що це літо буде таким самим спекотним, як минулого року. Знаємо, що минулого року була аномальна спека, і через що виникають такі торфяні пожежі, тому що впав рівень підземних вод. І осушуються такі торф'яники, про які раніше навіть ми не могли підозрювати, і сьогодні вони нам створюють проблему. Якщо, скажімо, люди і спричиняють так оцю пожежу, чи часто вони самі намагаються погасити десь, якщо це ще невеликі масштаби, чи відразу викликають рятувальників? І як треба робити насправді? По кожному випадку треба підходити окремо. Звичайно, якщо люди свідомі, то вони намагаються загасити. Самотужки, або навіть є у нас такі випадки, коли люди просто їдуть, бачать на машині, зупиняються і гасять ту пожежу, до якої вони взагалі там не причетні. А є такі, що, звичайно, викликають рятувальників, і рятувальники вже професійно надають допомогу. У минулі роки чи дуже великих збитків задали лісові пожежі, от саме ті через людський фактор, як ми кажемо, так? Ну, якщо брати Кременецький район, пожежа була орієнтовно на 10 гектарів лісу, Борщівський район, дві пожежі, 5,5 гектарів лісу, тобто збитки задаються великі, задаються збитки як матеріальні, так і безпосередньо. Ті екосистемах, які вони виникають, вони просто знищуються, і для їх відновлення потрібен великий проміжок часу. Ну що ж, нагадаємо нашим глядачам, що потрібно бути обережними на відпочинку, щоб не спричинити ніякої шкоди ні собі, ні природі. А я нагадаю, гостем нашої студії був начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області Сергій Данілін. Дякую вам. А ми продовжуємо наш випуск. У селі Нараїв Бережанського району жорстоко вбили 32-річну жінку. Рідні знайшли її замордованою на присадибній ділянці. Правоохоронці убивцю знайшли, ним виявився сусід загиблої. 27 червня 2016 року близько 9 години ранку на лінію 102 у Бережанський відділ поліції поступило повідомлення від мешканця села Нараїв Бережанського району про те, що на одній з присадибних ділянок покинутих він виявив труп місцевої мешканки 32-річної. Зі слів тимчасово виконуючої обов'язки заступника начальника головного управління Національної поліції в Тернопільській області Степана Яцуха, версій загибелі молодої жінки було декілька. Проте поліцейським вдалося знайти незаперечні докази причетності до вбивства сусіда загиблої. Дана особа намагалася навести слідство на хибний шлях. Однак проведеними заходами вдалося таки доказати його вину, вилучено речові докази. Зі слів очевидців, у неділю 26 червня у родині підозрюваного цілий день пиячили. І на господарстві, і з виїздом на сільський ставок. Сусіди розповідають, що бояться навіть заходити в місця цього сімейства, адже родина не лише неблагонадійна, а й з кримінальним минулим. Нещодавно з місць позбавлення волі вийшов батько зловмисника, а сам підозрюваний у вбивстві наразі умовно засуджений. Проблеми із законом чоловіки мали через наркозлочини. Люди кажуть і про загальний характер 24-річного зловмисника, особливо коли хильне око витої. А того дня молодий чоловік випивав немало. Тож цілком ймовірно, що сусідка, котра зустрілася ввечері на його шляху, чимось і роздратувала лиходія. Побачивши, що біля нежилого будинку, саме будинку хтось наблюдає. Кажу, ти що тут робиш? Що слухаєш, що там запитаєш? Вона до мене типа з маку взяла сюди, покаже, що зараз. Так, сказала маку. Я взяв це, вона судова, а я тримав по цій ніж. Я хотів відійти, падаю, такий набіг, і вона на мою руку падає. В руці в той час пішов? В ніж. Я витягнув з спини руку з ножем.
побачивши кров на межі, побіг додому. Забігши додому, я помив ніж, ну не помив, сполоснув його, воді воду вили, зійшовши в літню кухню, ставивши його на перець. Зниклу безвісти родичку брат шукав цілий вечір. Був і на обійстці вбивці, розпитував, чи не бачив її. Та зловмисник вперто мовчав. Судове медичне дослідження трупа констатовано, що смерть потерпілої настала внаслідок масивної крововтрати, проникаючи ножового поранення в ліву половину грудної клітки з ушкодженням серця. На даний час триває досудове розслідування, підозрюваного затримано. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, відомості про даний факт внесено до єдиного реєстру досудового розслідування з правовою кваліфікацією частина 1 статті 115, тобто умисне вбивство. Триває слідство. На цьому у мене все. Мирного і сонячного неба вам. Побачимось.